Протестувальники в Башкирії закликають знести Путіна. У Соловйова вже назвали місцевих екстремістами. Нові подробиці із багатотисячного мітингу в РФ. Дізнайтесь за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Друзі, під Путіним захиталося крісло. Прихильники масового протесту в Башкортостані закликали знести диктатора. Серед однодумців ув'язненого активіста Фаїля Алсинова, зокрема, Руслан Габасов, який разом із Алсиновим очолював організацію «Башкорт». Так от, він опублікував звернення, в якому попросив жителів Башкортостану звільнятися з держслужби, не платити податки і затримувати комунальні платежі. Габасов також оприлюднив звернення однієї з активісток. Вона звернулася до тих земляків, які поїхали воювати проти України, і каже, що треба негайно повертатися додому і боротися зі свавіллям Путіна, а також з його режимом. Давайте послухаємо. Я призиваю всіх бійців Башкирії покинути територію України і вернутися на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли. Вочевидь, влада сприйняла вкрай серйозно багатотисячний протест у місті Баймак, адже відправляла на його придушення елітний спецназ. Це стало зрозуміло після появи ось цього відео, на якому серед силовиків, які вийшли вести переговори з мітингарями, помітили очільника загону «Грім» управління Росгвардії по Башкортостану Раміля Гарєєва, а також заступника командира регіонального загону ОМОН «Урал» Назіма Газаєва. Вибачте, Гаязова. Саме він перебував у гущі події і спілкувався із місцевими. Тут зауважимо, що підрозділ спецназу «Грім» вважається одним із найелітніших в Росії. Після закладу Пригожина його передали Росгвардії. Його завдання, в тому числі, придушувати ось такі інциденти. А щоб не допустити заворушень серед представників Башкортостану на війні в Україні, командування так званої СВО вигадало інший хід. Воно змусило бійців записати відеозвернення до земляків, в якому вони не підтримали протест і засудили прихильників активіста Фаїла Алсинова. Далі увага на екран. Последние несколько дней из нашей родины доносятся неприятные новости. Экстремисты из запрещенных организаций одурманивают и обманывают наших жителей и пытаются вывести их на митинг в поддержку Фаиля Алчинова. Фаиль Алчинов – это создатель и руководитель экстремистской организации «Башкор». Их члены активно выступают против России, поддерживают ВСУ и радуются гибели наших бойцов на СВО. Фаиль и его друзья – это враги России. Призываем отправить Алчинова и его друзей-сепаратистов к нам в батальон. Мы их перевоспитаем и научим любить родину. На дискредитацію протестів влада спустила і так званих воєнкорів. Вони вже називають засудженого на 4 роки колонії Фаїля Алсинова сепаратистом. А події під судом в Баймаку – етномайданом. Етномайданом. При цьому знову розганяють історію про нібито координацію протесту з-за кордону. Мовляв, заворушення – це звичайнісіньке ІПСО. Щоправда, друзі, путінська машина знову дала маху, адже не узгодила методичку між усіма пропагандистами. Ймовірно тому, Соловйов поширив допис, в якому чомусь етномайдан перестав бути локальною історією жителів Башкортостану, а всю провину за виникнення протестів він повісив, вибачте, на так званих навальністів, тобто прихильників Олексія Навального. От буцімто їм вигідно такими акціями дестабілізувати ситуацію в Росії. Так чи інакше, а російський слідчий комітет вже порушив кримінальну справу. А саме щодо організації масових заворушень і застосування насильства стосовно представника влади. За інформацією російських медіа, під час протестів затримали близько 40 активістів. Згодом їх відпустили, однак можна припустити, що після відкриття кримінальної справи до них ще завітають російські силовики. Ми вже згадували, що під час зіткнень в Баймаку влада дала команду глушити інтернет. Виявилося, що паралельно блокували ще й телеграм-канали, які писали про перебіг подій в онлайн-режимі. Зокрема, це пабліки «Росньюз» і Куштоу Байрам. Ймовірно, владі не сподобалося, що кількість мітингувальників у кілька разів перевищила число силовиків. А тому намагалися заблокувати поширення інформації про акцію, щоб вона не переросла у щось більше. Тут нагадаємо, що в середу зранку під судом в Баймаку Республіки Башкортостан зібралися люди, які були незгодні із рішенням відправити за грати активіста Фаїля Алсинова. За доносом місцевого губернатора чоловіка звинуватили у розпалюванні міжнаціональної ненависті. Протестувальники спочатку викрикували гасла, але зрештою все переросло у зіткнення з силовиками, які спробували відтіснити натовп. Ось як це було. Thank you.
Шановні друзі, як думаєте ви, чи поширяться ці протести на усю територію Росії? Долучайтеся до обговорення в коментарях. Я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.